Нынче тут живу. Получше, чем камера на Окрестину, явно, поэтому... Камеру в ізоляторі на Окрестину Олексій Барковський змінив на орендовану квартиру у Києві. Після затримання і загрози нових переслідувань в Білорусі медик переїхав в Україну кілька місяців тому. У Мінську він був успішним хірургом-стоматологом. Приватна клініка, хороша зарплата. Зараз же в Києві йому доводиться будувати кар'єру з нуля. Сумую насправді за своєю роботою. Вона займала більшу частину мого життя до революції. Більшу частину моєї життя. Потім якийсь момент зайняла революція все моє життя. Олексій не пропустив жодну акцію протесту в Білорусі, але через рік він так і не може переглядати відеоархів, які у нього зберігся. Починаєш згадувати, що ти відчував у той момент. Це, напевно, слово «кайф» підходить. Це єднання і солідарність. Але в цей момент накладаються події, які потім відбулися, які зараз відбуваються. Тому важко дивитися це. Головний предмет інтер'єру в орендованій квартирі на околиці Києва – біло-червоно-білий прапор. Коли я збирав речі, це перше, що я поклав. І це було принципово. Із цим прапором на акції солідарності Олексій виходить щотижня на Майдан Незалежності разом з іншими білорусами, які залишили країну через репресії. Це був перший кайф, перше щастя, що ти не чекаєш, що хтось зараз за тобою стежить. Два місяці знадобилося, щоб не дивитися на маршрутки, не лякатися людей у формі. Про психологічний стрес і страх говорять майже всі білоруси, які вимушено опинилися у Києві. Олександр Щасний разом з 11-річним сином Германом в Україні з листопада. А вони покинули Білорусь відразу ж після того, як в їхній квартирі затримали дружину Олександра Ірину. Це все відбувалося на очах у Германа. Він все це пам'ятає. Він так не любить про це згадувати. Це були останні хвилини, коли він бачив маму. Ірина Щасна зараз у СІЗО в Могильові. Вона була редактором кількох популярних телеграм-каналів у Білорусі. Її звинувачують в участі в масових заворушеннях. Жінку засудили до 4 років колонії, але рішення суду ще не набрало чинності. Батько з сином очікують оскарження, але шансів на пом'якшення вироку майже немає. Герман вже практично адаптувався в Україні. Навчається онлайн в місцевій школі. Сумує за домівкою, але особливо за мамою. Єдиний їхній зв'язок – це листи. Іра в першу чергу хвилюється про нас, хвилюється про Германа. Постійно питає, як він, як батьки, як батько. Батько хворіє на рак. Це якраз збіглося із затриманням. Батько з сином намагаються отримати посвідку на проживання в Україні. Але зробити це не так просто. Навіть оформити статус біженця практично, каже, нереально. Перебувати білорусам в Україні можна 180 днів. Після цього потрібна легалізація. Тому багато хто використовує Київ як перевалочний пункт, а далі їдуть у Польщу або Латвію. Білоруський хаб, як ви бачите. Щоб допомагати соціалізуватися білорусам в Україні, Наста Базар відкрила в Києві спеціальний простір. Тут можна зустрічатися, працювати, обмінюватися інформацією, а в перспективі навіть залишати дітей з вихователем. Я, як мати 2 дітей, розумію, що діти не завжди можуть бути поруч з батьками і не повинні заважати одне одному. Тут ще буде диван, пуфи, стіни ми хочемо розмалювати. Сама Наста не збиралася їхати з Білорусі надовго. А восени після протестів вона приїхала з дітьми на 2 тижні у Київ, щоб просто відпочити, змінити обстановку. Трохи видихнути, поспати, відчути смак їжі. В цей час у Мінську затримали її подруг-активісток, і жінка вирішила не ризикувати і не повертатися. Усвідомити, що еміграція – це надовго, вдалося лише нещодавно. Ми не можемо планувати, і це найважче. Емоції забирають дуже багато, і ми не розуміємо, коли ми повернемося. Тому потрібно жити тут і зараз, і будувати своє життя фактично з нуля. Ще кілька місяців тому вони співали у дворах Мінська. Тепер же репетирують новий альбом у барі в центрі Києва. Денис і Павло – учасники гурту «Розбите серце пацана». Потому что наше це ощущение, не те. Вертольотик прилетел, ас.
Останній свій концерт у Білорусі музиканти відіграли в лютому. Під час виступу у приміщення увірвався ОМОН. Всіх затримали на 15 діб за фотографію з біло-червоно-білим прапором. Несанкціонований масовий захід з використанням незареєстрованої символіки. Тобто прапор був цією причиною. Після цього міськвиконком Мінська тричі, без пояснення причин, не дозволив гурту виступати. Музиканти зрозуміли, концерти в Білорусі для них закінчилися. Побоюючись повторного затримання, Денис і Павло полетіли у Київ. Ти не можеш навіть написати якусь пісню і умовно викласти її в інтернет про наболіле. Тому що до тебе відразу прийдуть. Це просто вже було небезпечно там перебувати. Ти виходиш в магазин і не було впевненості, що ти з цього магазину повернешся. Ще двоє музикантів гурту, басист і барабанщик, залишилися у Мінську, тому поки Денис і Павло виступають в Україні удвох. Репетирують пісні, написані вже у Києві, за мотивами останніх подій у Білорусі. Нас коли етапували в жоденську в'язницю, один умунівець закохався в дівчину, яку він затримав. І всі 2,5 години, поки ми їхали у в'язницю, він намагався взяти у неї номер телефону. Її звали, до речі, Олеся. Абсолютно документальна історія. Пісня Олеся увійде в новий альбом гурту, який музиканти презентують вже восени в Україні. Але найбільше Денис і Павло хочуть ще раз зіграти повним складом на концертних майданчиках Білорусі. Поки ж туди для них дорога закрита, як і для інших сотень тисяч білорусів. Затримаєш, я так люблю. Олеся, дай свій телефон. Жукова, Андрій Шурін. Настоящее время для Радіо Свобода.